Півсотні збитих на Майдані і за 4 роки один засуджений за цей злочин. Під підозрою майже 500 осіб. Про це в ексклюзивному інтерв'ю новинам на Першому розказав керівник управління спецрозслідування Генпрокуратури Сергій Горбатюк. 10 лютого з ним поспілкувався Олексій Гомон. Яке питання ви б хотіли поставити от керівнику Департаменту спеціальних розслідувань у 4-ту річницю розстрілів на Майдані? Питань, певно, багато. І, звичайно, в першу чергу про достатність цих результатів, які на 4-й рік. Тобто, чи дійсно я вважаю їх достатніми. З точки зору саме суспільного запиту, дійсно результат є, на жаль, недостатнім. Ми маємо на сьогоднішній день 50 вироків. Із них 2 особи отримали позбавлення волі, але відбуває покарання лише 1 особа, і це стосується тітушок, але не правоохоронців. Третя сила – це люди, які протистояли як євромайданівцям, так і спецпризначенцям. А наскільки у слідства взагалі є якісь аргументи на користь цієї теорії? Версія вона була висунута від початку, і вона на сьогоднішній день не відкинута повністю. Даних про саме вбивство третьою силою немає. Є показання кореспондента, іноземного кореспондента, про те, що він бачив, як з вікна готелю «Україна» і був постріл. Але водночас, в той час, коли він цей бачив постріл, не було жодної особи, яка чи загинула, чи отримала вогнепальне поранення. Спікер Верховної Ради Андрій Парубій заявляв про те, що в готелі «Україна», з готелю «Україна» стріляли російські спецпризначенці. Що ви можете сказати з цього приводу, що встановило слідство? То всі кажуть, я десь чув, що хтось сказав, хтось бачив, а хто, знову ж таки, повідомити не може. А чи можете ви стверджувати, що всі ті кулі, якими було вбито людей з боку євромайданівців, вони були випущені саме зі зброї, яка була у спецпризначенців? Кулі, які придатні для ідентифікації, там дійсно можна говорити категоричні висновки, що вони належать саме їм. Були постріли з тих місць, де перебували бійці спецроти. Була взагалі зброя у євромайданівців, от за версією слідства? Так, такі факти мали місце, але знову ж ця зброя на сьогоднішній день не ідентифікована у більшості. Як ви вважаєте, скільки ще потрібно часу для того, щоб хоча б виконавців вбивств було покарано? Тут є великий комплекс проблем, які дійсно і керівництво держави мало би вирішувати. Слідчих у нас 42. 33 прокурора. Наскільки цього достатньо? Я зворотнє питання задам. Розслідується 3404 злочини, тобто які зареєстровані. Перевіряються понад 15 тисяч там правоохоронців. В ідеальному варіанті це, щоб за кожним епізодом був закріплений слідчий. У слідства є якісь хоча б непрямі докази того, що представники сьогоднішньої влади могли бути або організаторами, або бути, в принципі, причетними до вбивств? Категорично стверджувати я не буду. Але дійсно є показання, які вказують, що можливість того, що керівники опозиції дійсно могли знати про те, що можуть бути розстріли. Можете назвати якісь прізвища? Ні, не можу назвати. Олексій Гомон, Сергій Тищенко, Олександр Самойлов. Новини на Першому. Також, за словами Сергія Горбатюка, в сутичках на Євромайдані загинуло 13 правоохоронців. У Генпрокуратурі заявили, підозру оголошено кільком людям, точного числа не називають. І в ці хвилини в Генпрокуратурі триває брифінг Сергія Горбатюка щодо результатів розслідування вбивств та інших злочинів під час Майдану. Пряму трансляцію веде УНН. Послухаємо, що говорить Сергій Горбатюк зараз. Або готуються до передачі. Так, далі. І якщо говорити знову ж про загальні цифри розслідувань, то на сьогоднішній день повідомлено про підозру 413 особам. Це ми говоримо за всі правоохоронні органи України. Детальніше дивіться в наступних випусках.